Всім привіт! Я Олівій Андрій, вчитель початкових класів середньої загальноосвітньої школи номер 35 міста Кам'янського. Хочу поділитися з вами враженнями від підручника курсу мистецтва видавничого дому «Освіта». Відразу, коли я переглядав цей підручник, скажу чесно, що я був вражений саме тим, як поданий матеріал. Оскільки мої учні зараз навчаються у 4 класі, і ми працюємо за програмою не нової української школи, мені є з чим порівняти. І дивлячись на цей підручник, я для себе виділив певні переваги. Наприклад, те, що підручник абсолютно не обтяжений зайвою інформацією і має сучасний та цікавий дизайн, має дуже багато ілюстрацій. Причому не важливо, чи це підручник з мистецтва, чи це підручник з математики, чи це підручник з української мови. Тобто автори до цього підійшли дуже, скажімо так, креативно. Відкриваючи підручник, вчитель сам для себе відразу може побачити, які форми роботи він може застосовувати на уроці. Або в умовних позначеннях сказано, що діти можуть самі створювати зображення, звичайно, вони будуть друкувати, відповідати, створювати зображення разом зі своїм однокласником чи однокласницею, чи це буде групова форма роботи. У дітей є можливість слухати музику, співати, музикувати і дивитися відео. І я, як вчитель практик, який впроваджує навчання, інноваційні мені навчальні роботи, а саме роботу зі смартфонами, використання QR-кодів. І я для себе тут дуже важливою і великою перевагою відмітив саме те, що є можливість зчитувати ці QR-коди, і вони зчитуються дуже легко. І медіабанк саме видавничого дому «Освіта» є дуже великий і простий, тобто абсолютно без якихось там реєстрацій чи коштів. Дивлячись на підручник, я відмітив те, що матеріал подано дуже легко. Діти його сприймають, і це якісно. Це відразу відчувається, тому що теми повністю відповідають програмі нової української школи. Завдання складені таким чином, що діти повністю можуть розкрити свої таланти. Наприклад, намалюй улюблений куточок рідного краю. Створити, автори підручника пропонують створити у класі куточок, де вони діти можуть виставляти свої малюнки. Наприклад, дивлячись на ці ілюстрації, ми бачимо вже готовий малюнок і бачимо те, як його створити. Ще однією перевагою саме програми Української школи для 4 класу я відмітив те, що ми починаємо вивчати мистецтво саме з нашої України і не перестрибуємо до Африки та Америки. Тобто програма нової української школи саме 4 класу вивчає мистецтво народів світу. Ми не перестрибуємо від України до Америки, а йдемо за тими країнами, які близькі до України, тобто які межують з Україною. Білорусь, Молдова, там Польща, Угорщина та інші. Або ж, наприклад, дивлячись на цей малюнок, коли діти вивчають народну пісню тракторного походження «Ревека 100 днів широкий», ми бачимо автора цих строк, саме Тараса Григоровича Шевченка, і бачимо, що він зображений на будинку. Тобто це мурал. У дітей є можливість познайомитись з поняттям мурал, і тут вже ми можемо, від нашого креативу залежить, ми вже можемо додати багато інших муралів, якщо ми можемо це вивчати в межах цієї теми. Тому я коли сидів, коли я читав і вивчав цей підручник, мені було дуже-дуже цікаво, і я сам у нього поринув. І мені дуже хотілося, щоб мої діти працювали саме за цими підручниками. А великим плюсом є те, що видавничий дім «Освіта» надає постійну рекомендацію вчителям і підтримує вчителів саме у роботі з підручниками видавничого дому «Освіта». Тобто вони проводять різноманітні вебінари, конференції, на яких розповідають про всі тонкощі роботи з цими підручниками. І ще великим плюсом для себе я знайшов те, що з деяких предметів підручники мають доповнену реальність. Наприклад, предмет «Я досліджую світ». Це круто, за цим майбутнє, це дійсно нова українська школа, і це відповідає всім сучасним вимогам. Тому особисто я дуже рекомендував саме ці підручники, саме видавничого дому «Освіта», бо вони дійсно цікаві, дієві, і я впевнений, що за допомогою саме цих підручників ваші діти зможуть досягти високих результатів.
Дякую.